Не за віком, а за зростом в Україні змінюють правила перевезення дітей в автомобілях. Нововведення напередодні запровадив Кабмін, і стосується воно здебільшого дитячих крісел. Тож, які заходи безпеки для маленьких пасажирів діятимуть? Тепер розкаже Даніл Снісар. У магазин, дитячий садок та на прогулянку. Хоча трирічна Злата вже звикла подорожувати автівкою, всидіти на почесному місці дитячому кріслі їй важко, особливо взимку. Коли багато курток, шапки, то да, пристібатися ми не дуже любимо. Спеціальне сідельце для Злати придбали відразу після її народження, розповідає Анна, мама дівчинки. Народження потрібне автокрісло, тому в пологовому я вже знала, що ми його будемо купувати. Ми розраховували бюджет одразу. Це абсолютно обов'язковий був пункт в списку тих необхідних речей, які потрібно придбати для дитини. Брустер, крісло – усе це відтепер офіційною мовою дитяча утримуюча система. Таке визначення дали урядовці невід'ємним атрибутам автомобільних подорожей для дітей у нових ПДР. Тобто це обладнання, що утримує дитину в сидячому або нахиленому положенні. І у разі зіткнення або різкого гальмування автівки зменшує небезпеку травмуватися, обмежує рухливість тіла. В Україні вже посилена відповідальність водіїв за порушення правил перевезення дітей не в автокріслах. І ми продовжуємо вдосконалювати законодавство, запозичуючи та імплементуючи ключові європейські підходи та правила у підвищенні безпеки цих перевезень. Відтепер необхідність використання спеціального крісла визначається не віком дитини, а її зростом. Якщо він не досяг 145 сантиметрів, система безпеки для дитини в автівці, чи то приватні, чи таксі, обов'язкова. Виняток хіба що спецтранспорт. На автобуси чи карети швидкої, наприклад, ці вимоги не розповсюджуються. Також новими правилами дозволили перевезення дітей віком до 3 років на передньому сидінні, а вже ж в утримуючих системах, при цьому проти напрямку руху. І необхідно вимкнути фронтальну подушку безпеки. Хоча є серед нововведень і недолік. За правилами виходить, дітей із порушенням зросту до 145 сантиметрів доведеться возити у кріслі до повноліття. Схвалені зміни до ПДР також визначають особливі вимоги до встановлення дитячих утримуючих систем. Автокрісло має відповідати масі і зросту дитини. Я думаю, всі батьки повинні розуміти головну перевагу автокрісел – це безпека дитини насамперед. Ну і по-друге, через те, що існують штрафи, і зараз активно поліція штрафує, це ще й збереже копійку батьків. А штрафи діють вже більше року і складають їх патрульні відразу, без попереджень. Водій, який порушив правила дитячих перевезень, вперше сплатить 510 гривень. Якщо ж упіймали вдруге, доведеться викласти вже 850. Даніл Снісар, Василій Дендін, подробиці, телеканал «Інтер».